Черкащенка Людмила до аптеки ходить часто, заздалегідь запасається чималою сумою. Цього разу у соціальній аптеці медичний кошик витратила більше 100 гривень. Однак, говорить, у звичайній виклала б набагато більше. Ми приїхали спеціально скупитися в цій аптеці, те, що нам потрібно для сім'ї. І мене просто удивило, що різниця тут велика, проти того, що в нас усе в Кам'янці, ми по обласній дивилися, то 4-5 гривень. Ціни у соціальних аптеках, за словами директора підприємства «Фармація» Юрія Рося, доступні для пересічних черкащан завдяки оптовим закупкам ліків на вітчизняних заводах. Націнка на вітчизняні лікарські засоби, які входять до національного переліку, буде складати до 10%, на всі інші препарати, в тому числі імпортні, до 15%. 21 аптека з дешевими ліками уже з'явилася на території лікувальних закладів Черкащини. Це обласна лікарня, обласний онкодиспансер, обласний кардіологічний центр, обласна психіатрична лікарня і на території кожної центральної районної лікарні. Скористатися послугами дешевої аптеки можуть не лише пацієнти стаціонару, а й усі бажаючі. Таких вистачає, говорять фармацевти. Клієнтів не жалуємося, не вистачає сотрудників. У нас постійно, отак, можна сказати, цілий робочий день з 8 до 20 години практично люди йдуть. Стараємося задовольнити кожного. Сьогодні нема, на завтра доставка товару у нас два рази в день, в 10 часов і 15 годин. Ще 6 соціальних аптек нині проходять процедуру ліцензування. Найближчим часом заплановане відкриття такого закладу в обласній психіатричній лікарні, центральній районній лікарні у Червоній Слободі, Умані та Христинівці. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.